Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Давно ми вже з вами не розмовляли про стабілізатори для смартфонів. Сьогодні в моїх руках одна з таких моделей від компанії Zhenyun. Це у нас Smooth XS. Що може цей стабілізатор? Наскільки якісно він стабілізує відео на смартфон? Все це я детально обов'язково протестую у цьому огляді. Тому додивляйтесь це відео до кінця, оскільки точно буде цікаво. А перед початком цього огляду хочу анонсувати вам невеличкий розіграш ось такої фірмової худді від компанії Zhenyun. Ось такого плану вона виглядає ззаді. Це у нас розмір XL. Щоб отримати це худі, потрібно зробити вкрай прості умови. Потрібно бути підписаним на канал Огляд UA, написати коментар під цим оглядом, по суті, який зв'язаний з стабілізатором від компанії Zhenyun. І рівно за тиждень я оберу переможця, який забере ось це худі. Тому умови вкрай прості, ви знаєте, як завжди, тому обов'язково приймайте участь, ну а ми погнали детальніше до тесту нашого сьогоднішнього героя. А ціну на цей стедікам можна легко дізнатись на Є-каталог, оскільки тут доступні безліч пропозицій. І ви зможете знайти найдешевшу ціну в мережі інтернет. Крім цього, завдяки зручному фільтру ви можете переглянути усі доступні стабілізатори для смартфона. Звичайно, з такого великого переліку важко підібрати потрібну модель, особливо коли бюджет обмежений. Тоді є можливість задати діапазон цін і швидко відкинути більш дорогі дорожчі моделі та переглядати лише ті, які вам по кишені. А якщо ви вже підібрали декілька моделей і вагаєтесь, які ж придбати, для цього є крутий фільтр порівнянь, завдяки якому ви легко зробите правильний вибір та зекономите разом з Є-каталог. Посилання в описі під відео. Поставляється пристрій у фірмовій картонній коробці, де крім нього присутня тринога, кабель для зарядки USB Type-C, ремінець для кріплення та чохол для зручного транспортування стабілізатора. Основна особливість нашої моделі – це максимально компактні розміри стабілізатора. У складеному стані він займає трішки більше місця, ніж ваш смартфон. Отже, його легко можна помістити в кишеню чи невеликий рюкзак. Щодо кольорних рішень, то у мене рожевий варіант. У лінійці доступні ще чорний та білий колір пристрою. Завдяки продуманій конструкції Steadicam можна легко розкласти без будь-яких навичок чи інструкцій. Все вкрай просто. Потягнули уверх до характерного клацання і стабілізатор розкладений. Також слід зауважити, що у складеному стані Steadicam не буде працювати. Тому можна не боятися, що ви випадково увімкнете його у сумці чи у кишені, оскільки на нижній частині є спеціальні контакти, через які поступає живлення. Сам пристрій виготовлений з матового пластику, що не збирає ніяких відбитків пальців та виглядає привабливо. Нижня частина – це ручка. На задній частині присутній логотип виробника. На передній – спеціальна прогумована вставка для більш зручного хвату. Дві кнопки керування, джойстик і світлодіодний індикатор активності. Стабілізатор має можливість збільшувати висоту до 26 см. Тобто він працює як селфі-палка. Просто розсунули на потрібну вам відстань і все. Отже, ви зможете розширити кут захоплення значно більше. Також ви легко зможете змінювати кут нахилу, що також дуже зручно та дійсно потрібно. На розсувному плечі розташована кнопка увімкнення та 4 світлодіоди активності. З іншої сторони порт USB Type-C, що призначений для зарядки пристрою. Слід зауважити, що кріплення усі прогумовані, що не тільки дає можливість добре закріпити пристрій, а й буде захищати його від подряпин, коли ви будете його встановлювати чи знімати. У комплекті присутня тринога, за допомогою якої ви можете продовжити ручку для більш зручного хвату або розміщувати стабілізатор у потрібному вам місці. Крім цього, ви можете закріпити стабілізатор на штатив, адже у нього у нижній частині присутня різьба. Чесно скажу, помітно, що давно я вже не тестував мобільний стабілізатор, оскільки тут з'явилося багацько усього нового, що навіть не все можна описати. Звичайно, актуальне це зменшені розміри, вони максимально компактні, і такий стабілізатор можна взяти з собою і зняти дійсно хороше відео, оскільки саме такі гаджети в наш час точно потрібні. Працює стабілізатор, як і більшість такого типу, наступним чином. Встановили смартфон, вирівняли його, щоб не робити навантаження на мотори, оскільки через це пристрій може швидше розрядитись. А щоб ви не помилилися, як встановлювати смартфон, для цього присутні спеціальні наліпки, які показують, де повинна бути камера. Механізм кріплення смартфона стандартний, розсувається вручну під потрібний вам розмір від 50 до 90 мм. Також в цьому плечі розміщений акумулятор, він незмінний, його ємність 1000 мАч. Цього буде достатньо для 5 годин знімання. Звичайно, все залежить від ваги смартфона. Заряджається стабілізатор до 3 годин. Увімкнути стабілізатор можна за допомогою кнопки на висувній частині. А саме затискаємо її та чекаємо, коли загориться 4 світлодіоди. Після цього відпускаємо її. Керувати стабілізатором можна за допомогою джойстика, так ви можете повертати смартфон уліво або вправо, а також кренити його в обидва боки. За допомогою кнопки M ви можете змінювати режим знімання на горизонтальний або на вертикальний варіант. Поруч кнопка початку запису відео. На лівій грані присутня пересувна кнопка, яка дає можливість керувати
зумом камери, вона працює плавно та зручно. Крім цього, присутня підтримка фірмового додатку ZYUKAMI, який ви можете завантажити у Play Market та App Store. За допомогою цього додатку ви можете змінювати режим знімання, там їх безліч, починаючи від гіперлапсів, закінчуючи панорамою та фото. А також ви можете керувати зумом камери прямо з стабілізатора, що дійсно круто та інколи теж потрібно. Є безліч крутих фішок, наприклад, розумні відео, де вам потрібно відзняти по інструкції декілька кадрів, і всього лише за пару хвилин ви отримаєте професійний кліп з музикою та крутими ефектами. Також ви можете налаштувати режим роботи стабілізатора на біг чи ходьбу, швидкість джойстика і масштабування. Загалом додаток функціональний та дійсно потрібний, оскільки дає можливість повністю розкрити потенціал стабілізатора. Тепер давайте перейдемо до тестів нашої моделі. Тест запису відео в парі з Samsung Galaxy A32 та стабілізатором Zhenyu Smooth XS ви можете зараз оцінити. Поруч присутні два відео, одне зняте за допомогою стабілізатора, інше просто смартфон лежить у руці і йде зйомка. Ви можете порівняти просто яка якість, яка різниця і чи варто купувати стабілізатор собі для смартфона. Ось така у нас ситуація. Також ось такий кут захоплення ви можете зробити за допомогою стабілізатора Zhenyu Smooth XS. Поруч ви бачите, коли я смартфон тримаю в руці, а тут я зараз смартфон тримаю саме на стабілізаторі, за допомогою якого він може змінювати дальність зйомки, відповідно ви розширюєте кут охоплення. Ось такий доволі непоганий кут захоплення на фронтальну камеру. Загалом стабілізатор справився своєю роботою на відмінно, оскільки він дає можливість відзняти дійсно плавне відео, ніж без стедікаму. І це, погодьтесь, ви бачили на самих прикладах. Ну і, звичайно, великий функціонал, який точно потрібен тим людям, які знімають контент саме на смартфон. Завдяки такому гаджету ви будете знімати дійсно якісні відео, набагато професійніші, ніж вони просто були б відзняті з руки на смартфон. Ну і, звичайно, найголовніше – це компактні розміри. Ви завжди можете взяти його з собою, він не буде займати вам зайвого місця. Якщо вам сподобався, друзі, цей огляд, я буду вдячний, якщо ви підтримуєте його лайком, ну і обов'язково напишете коментар під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.